Добрий вечір. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Напруга на Донбасі дещо спала, але перемир'я як не було, так і немає. Два десятки разів бойовики минулої доби відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. На Луганщині порівняно тихо, натомість на Маріупольському напрямку наманці влаштовують провокації як вдень, так і вночі. Бойові дії ведуться здебільшого на рубежах між Водяним і Широкиним. На Донецькому напрямку найгарячіші ділянки традиційні. Здебільшого окупанти порушували режим тиші в темну пору доби. У Зайцевому сталося 5 ворожих обстрілів, у Авдіївці – 6. На позиції шахта Бутівка зафіксовано одну ворожу збройну провокацію. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував, і українські війська також декілька разів на найбільш зухвалі провокації противника відкривали вогонь у відповідь. Попри неспокійну ситуацію, захисники Авдіївки знаходять час для свята. У 72-ї механізованої бригади, що вже рік захищає місто, сьогодні особливий день. Що відзначають бійці, розповість Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від передової 72-га механізована бригада отримує свій новий особистий прапор. Його вручили командирові підрозділу в День Незалежності. «72-га бригада – одна із найбоєздатніших підрозділів української армії. Її бійці пройшли найзапекліші бої на Сході за 3 роки. Останні 12 місяців вони на найвідповідальнішому напрямку – Авдіївка, промзона, шахта Бутівка, Кам'янка, укріпрайон «Зеніт». Бійці отримують нагороди, комбригові дарують козацьку шаблю. «Ми отримали почесне звання чорних запорожців. Чому чорних запорожців? Тому що я вважаю, що це підрозділ часів Української Народної Республіки, близький нам по духу, ділам, які вони здійснювали 100 років назад під час своєї боротьби за незалежність нашої держави. Їхні гасла – Україна або смерть». Чорними козаками тепер вони звуться офіційно. Бригада особливо відзначилася в боях за Авдіївку та визволила стратегічні позиції поблизу Донецька та Ясинуватої. Тепер змусила проросійських окупантів майже припинити атаки, хоч подекуди шкільне перемир'я таки порушується. З першого дня, коли було оголошено перемир'я, воно порушується проросійськими бойовиками, маріонетками Кремля. Що важливо зазначити, що має бути не просто фіксація порушень, а має бути дуже чітка відповідальність тих сторін, вірніше сторони, яка порушує. І саме тому Україна наполягає на цілодобовому моніторингу місії СММ ОБСЄ по всій лінії зіткнення. Хочу зауважити, що ми давно вже знаходимося в стадії припинення вогню, але нас змушують відповідати. Ми все робимо для того, щоб ці обстріли були зведені до мінімуму. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Пункти пропуску в зоні АТО змінюють графік роботи. Від 1 вересня КПП працюватимуть за осіннім режимом – від 7 ранку до 18:30. У прикордонній службі наголосили, що графік міняють передусім задля безпеки населення. Адже в темну пору доби бойовики збільшують інтенсивність обстрілів, зокрема і по пунктах пропуску. Сполучені Штати намагаються знайти новий підхід для врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це спецпредставник США з питань України Курт Волкер розповів виданню Deutsche Welle. Він наголосив, що зустрічі з помічником Путіна Суркова минулого тижня у Мінську була досить конструктивною. Обидві сторони погодилися, що треба шукати нових ідей для забезпечення миру на сході України. Також Волкер прокоментував заяви Кремля про утиск російськомовних жителів Донбасу. Спецпредставник наголосив, що єдина територія, де страждають російськомовні жителі, зараз під контролем саме російських сил. Уже за 2 тижні Кабмін планує внести до парламенту проект бюджету на наступний рік. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр. За його словами, Кабінет міністрів підготував на осінь для розгляду в Раді 50 законопроєктів щодо 5 реформ – електронних довірчих послуг, міжнародних стандартів фінансової звітності, медичної, освітньої та пенсійної. Глава уряду сподівається, що останню Рада затвердить вже у вересні, адже уж з жовтня заплановане підвищення пенсії для понад 9 мільйонів українців. Залишається незмінним пенсійний вік. І хто би що сьогодні не говорив, люди, які працювали своє життя сумлінно,
вони мають абсолютне право вийти в 60 років на пенсію. Також ми скасовуємо цими законопроектами 15-відсоткове оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. Тому ми чекаємо, що і будемо працювати з парламентом, ми чекаємо, що ці рішення будуть ухвалені. Наступне – освітня реформа. В наступному році не менше, ніж на 25% відбудеться теж зростання заробітної плати для українських вчителів. Антимонопольний комітет взявся перевіряти подорожчання газу на АЗС. Про це повідомив державний уповноважений комітету Валерій Полюхович. За його словами, на сьогодні справді є об'єктивні чинники для зростання цін. Втім, щоб зробити остаточні висновки, у комітеті чекають на інформацію від фіскальної служби, Держстату та Міненерго. Днями в Україні ціни на скраплений газ підскочили в середньому на 50 копійок за літр. Гройсман доручив профільним міністерствам дослідити це питання. Петро Порошенко сьогодні на Львівщині. Там він відкрив нову школу, завод і проінспектував дороги. Як усе було, розповість Галина Якушко. Там буде футбольне поле. А мені подається, що там є волейбол. Буду грати волейбол. А комп'ютерний клас? Комп'ютерний клас, то нічого. Треба спортом більше займатися. Величезне футбольне поле, два новеньких комп'ютерних класи та 5 інтерактивних дошок. Усе це тепер матимуть гімназисти в Наварії. Діти кажуть, у таку школу навіть з канікул повертатися хочеться. Хочете школу чи ні? Хочемо. На неї місцеві жителі чекали понад 30 років, ніяк не могли добудувати. Та все ж встигли закінчити ремонт до першого дзвоника. На відкриття приїхав президент України. Загалом я працюю в школі 40 років після закінчення університету. Я з цієї школи не виходила, напевно, з народження. Тому що я тут вчилася, я сюди йшла у перший клас. Тут пропрацювали все життя мої батьки вчителями. Поряд зі школою також полагодили дорогу Львів-Пустому Тимеденичі. Майже 50 кілометрів траси обійшлося в 675 мільйонів гривень. Слухайте, ну вже гарна дорога. Приємно проїхати. Це головне, що люди відчувають. Головне, що люди відчувають. Перше питають, що змінилося. Вони кажуть, точно починаємо з доріг. А ось у Бродах відкрили новий завод кабельних електромереж. Їх використовуватимуть у виробництві автомобілів BMW. Таке підприємство надасть нові робочі місця для близько 2,5 тисяч українців. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Служба безпеки депортує російську журналістку Анну Курбатову, яку тамтешні ЗМІ назвали викраденою. Про це заявили у прес-службі СБУ. І повідомили, що зараз оформлюють необхідні документи для її офіційного видворення. І так буде з кожним, хто ганьбитиме Україну. Нагадаю, всі пропагандистські ЗМІ Росії зранку сурмили про те, що кореспондентку Першого каналу нібито викрали в Києві через маніпулювання інформацією в сюжеті про День Незалежності. В СБУ наголосили, що діють чітко в межах закону. Настора Шуфрича-молодшого, який в суботу збив пішохода на переході, суд відпустив на поруки батька народного депутата. Напередодні прокуратура вручила хлопцеві підозру за статтею порушення правил дорожнього руху, що призвело до тяжких тілесних ушкоджень. Це від 3 до 8 років тюрми. Обвинувачення наполягало на цілодобовому домашньому арешті, захист на особистому зобов'язанні, поруки або нічний домашній арешт. Прокуратура оскаржуватиме запобіжний захід, який сьогодні був обраний. Ми наполягали на цілодобовому домашньому арешті. І у судовому засіданні прокурор озвучив ті ризики, які наявні на даний час. А саме, можливий незаконний вплив на свідків та потерпілого. Переконаний твердо в тому, що син максимально забезпечить всі необхідні для слідства дії. І це буде під суворим моїм контролем. Любий справедливий вирок суду я сприйму для свого сина. У Рівному правоохоронці затримали на хабарі депутата міськради. Той вимагає від підприємця 5 тисяч доларів за те, щоб не перешкоджати його бізнесу і не влаштовувати перевірок. Затримали депутата разом зі спільником в офісі одразу після отримання грошей. А під час обшуку знайшли пів кілограма бурштину і наркотики. Імені депутата в СБУ не називають, проте ЗМІ вдалося з'ясувати, що це Володимир Кудрін від радикальної партії Ляшка.
На Прикарпатті розбився гвинтокрил. Пілот загинув. Уламки гелікоптера за допомогою безпілотника рятувальники знайшли напередодні в районі гірськолижного курорту Буковель, поблизу села Яблуниця. За документами, знайденими на місці катастрофи, і вдалося ідентифікувати особу загиблого. Це львів'янин, 53-річний військовий льотчик Василь Кожушко. Рідні розповіли, що чоловік іще наприкінці липня нібито поїхав на навчання в Чернівецьку область. Зв'язок із ним втратили 24 серпня. Про зникнення чоловіка дружина повідомила лише в понеділок. Пошуки тривали понад добу. В поліції повідомили, що на місці катастрофи знайшли 6 коробок із цигарками без акцизних марок. Власники гелікоптера встановлюються. Значить, при його огляді номерів не було виявлено. В зв'язку з цим потрібно деякий час встановити, кому він належить, звідки він вилетів. Якщо б вилітав офіційно з якогось аеродрому, мав би повідомити. Можливо, що він вилетів неофіційно з якогось місця, а не з аеродрому. Новий випадок ботулізму на Дніпропетровщині. До реанімації потрапила 9-річна дівчинка. До лікарні її вже привезли у тяжкому стані із сильним головним болем і навіть погіршенням зору. Щоб врятувати дитину, літаком зі столиці доправили протибутулінову сироватку. Після цього хвора пішла на поправку. З'ясувалося, що дівчинка разом із батьками гостювала в родичів у Нікопольському районі. До столу купили копчену рибу. Ймовірно, вона і була джерелом інфекції. Фахівці Держспоживслужби зараз перевіряють магазин, де цю рибу придбали. Состояние ребенка с положительной динамикой, клинические проявления ботулизма уменьшились, и ребенок выведен с отделения интенсивной терапии сегодня с положительной динамикой. Прелюдією до бомбардування американського острова Гуам назвав запуск ракети над Японією лідер КНДР Кім Чен Ін. Північна Корея вже поширила кадри запуску. Хвасонг-12, що може переносити потужний ядерний заряд, пролетіла над всією Японією, впала у Тихому океані за островом Хоккайдо. Прем'єр Японії Сіндзо Абе назвав цю провокацію безпрецедентною загрозою з боку КНДР. Сьогодні вночі збиралася Рада безпеки ООН з приводу ракетної програми Пхеньяна. І вперше організація повністю єдина у ставленні до КНДР, заявляє Нікі Гейлі, американський посол в Об'єднаних Націях. Дмитро Онопченко розповість, про що домовилися дипломати, а про що ні. Дощовим нью-йоркським вечором дипломати збиралися на засідання Радбезу. Начебто все погоджено, але Нікі Хейлі просто в залі до останньої секунди розмовляла із представником Китаю. З балкона преси було видно. Говорила багато, просила, переконувала. Розпочали зі спільної заяви від імені Радбезу. Рада безпеки рішуче засуджує запуск балістичної ракети КНДР, яка пролетіла над Японією. А далі емоційно промова представниці Америки, з якої стає зрозумілим розклад сил у світі та в самій Раді безпеки. Світ об'єднався проти Північної Кореї. У цьому немає сумнівів. Настав час для північнокорейського режиму визнати небезпеку, на яку вони самі себе наражають. Сполучені Штати не дозволять, щоб беззаконня тривало. І решта країн світу з нами. Цікаво, що починаючи свою промову, Хейлі особливо наголосила, всі, хто є в цьому залі, єдині. І навіть спеціально перелічила, сказала, і Росія, і Китай, і Америка. Неофіційно дипломати пояснюють, мовляв, цим вона не стільки хоче продемонструвати єдність світові, скільки формально закріпити ці домовленості, які є між країнами. У тому, що вони є, сумнівів немає. На Радбезі всі без винятку засудили Кім Чен Іна та вимагали припинення нових ракетних запусків. З однією лише умовою, з якої стає зрозуміло, в чому саме Хейлі до останнього намагалася переконати китайців. Камінь спотикання – санкції. Китай закликає держави зупинити практику персональних санкцій проти осіб та підприємств в інших країнах. Необхідно також ісключити доповнительні односторонні санкції сверх тих, які приймаються самим Советом. Отже, Китай та Росія дуетом виступили проти додаткових американських санкцій. А саме цей шлях обрав нині Вашингтон. Лише напередодні американський Мінфін запровадив додаткові санкції проти 16 російських та китайських компаній, які торгували із КНДР. Якщо їхні статки чи фінансові активи будуть знайдені в Америці, їх миттєво заморозять. Зараз Білий Дім обирає іншу стратегію. Він б'є не стільки по Північній Кореї, скільки по її торговельних партнерах. І це викликає шалений спротив, що у Пекіні, що в Москві.
І Пекін, і Москва намагаються захистити вже не так союзників, як самих себе. І через це, попри всі заяви про єдність, Радбез все одно розділений. І єдиний позитив у тому, що до військового рішення справа не дійде. Бо ООН це навіть не обговорюється. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». А наступного тижня Євросоюз обговорить продовження санкцій проти Росії ще на півроку. Про це у Твіттері написав кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Рікард Йозвяк. Ітиметься про обмеження проти 153 осіб і 40 компаній Федерації. Інші новини з Європи у нашому огляді. Перезапустити Євросоюз прагне Еммануель Макрон. Ідею оновленого Євроблоку президент Франції обговорив із прем'єр-міністрами Бельгії та Люксембургу. До так званої коаліції «Доброї волі» увійдуть усі охочі зробити ЄС ефективнішим. Макрон навіть склав програму з 10 пунктів. Вона, зі слів глави Франції, має оживити Європу в економічній, соціальній та оборонній галузях. Оновлювати ЄС Макрон і компанія хочуть після парламентських виборів у Німеччині, які відбудуться 24 вересня. Перше засідання парламенту після теракту в Барселоні відбулося в Іспанії. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Кількість жертв умисного наїзду авто збільшилася до 16. У лікарнях досі перебувають 24 особи. Позачергову сесію парламенту провели через корупційний скандал за участі консервативної народної партії. Її лідер – чинний прем'єр Іспанії Маріано Рахой. Саме він звітував перед іншими депутатами. Усі обвинувачення в незаконному фінансуванні партії Рахой відкинув. Обвинувачення проти Народної партії та її лідера вивчають дві спецкомісії. Крім того, в Іспанії безпрецедентні заходи безпеки в місті Буньйоль неподалік Валенції. Міська влада готується приймати всесвітньо відомий фестиваль «Ла Томатіна». Під час святкувань люди тут кидаються помідорами. Зазвичай на час фестивалю до Буньйоля з 10-тисячним населенням приїздять ще 40 тисяч туристів. Через терористичну загрозу в Іспанії на вулиці Буньйоля вивели максимальну кількість патрульних. Також поліцейські перевіряють вміст сумок та рюкзаків туристів, які заходять до зони проведення «Ла Томатіни». Також підвищені заходи безпеки в італійській Венеції. Там відкрився традиційний кінофестиваль. У місті озброєні патрулі та бетонні блоки, що перекривають рух автотранспорту. Рамки з металодетекторами встановили на всіх входах і виходах із кінопавільйонів. Серед віп-гостей Мет Деймон. Він представив стрічку, який виконав головну роль сьогодні. А також Джордж Клуні та Дженніфер Лоуренс. За «Золотого лева» головний приз кінофестивалю змагатиметься 21 картина. Україна у Венеції не представлена. Сім'ї сирійських біженців готуються приїжджати до Німеччини. Вже наступного року правом на воз'єднання родин можуть скористатися сотні тисяч людей. Та міграційна політика Берліна відгукується судовими позовами проти Ангели Меркель. Про все докладніше Тетяна Логунова. Німеччина готується до нової міграційної хвилі. Вже наступного року до країни можуть приїхати сотні тисяч людей. Це найближчі родичі біженців із Сирії, які нещодавно отримали у Німеччині притулок. 2 роки тому, коли країна відкрила двері для сирійських утікачів, влада ухвалила спеціальну міграційну поправку. Вона передбачала тимчасово відмовити їм у праві на воз'єднання сімей. Іншими словами, дозволити біженцям забирати свої родини до Німеччини не раніше, ніж через 2 роки. І ось цей час минув. За даними німецьких ЗМІ, наступного року правом на воз'єднання сімей можуть скористатися 390 тисяч мігрантів, переважно з Сирії та Іраку. Забирати вони зможуть тільки найближчих родичів – чоловіка чи дружину, дітей і батьків. Німецькі соціологи вже провели опитування і з'ясували – майже 60% німців скептично ставляться до такого воз'єднання сімей. Його ж прихильники вважають, що це сприятиме інтеграції мігрантів у німецьке суспільство. Міграційна криза – це, мабуть, найсерйозніший тест для Ангели Меркель, і не тільки політичний. Сьогодні представники Федеральної прокуратури Німеччини повідомили, за останні 2 роки до них надійшла понад 1000 скарг, здебільшого від представників та прихильників ультраправих партій. З проханням перевірити, чи немає у міграційній політиці Меркель ознак державної зради. Усі позови відхилили. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німеччини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
До 30 загиблих збільшилась кількість жертв урагану Гарві у США. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». Найбільшого лиха негода завдала штату Техас. Агентство Bloomberg вважає, що загальна сума збитків сягне 30 мільярдів доларів. Більше про негоду у світі дивіться далі. Крім рекордних збитків, повідомляють американські метеорологи, ураган Гарві приніс найбільші опади за всю історію спостережень. 1 метр і 30 сантиметрів – такі цифри зафіксували в одному з міст Техасу. Стільки води на континентальній частині Америки ще не було. У Техасі тривають роботи з ліквідації наслідків, повеней та масштабна рятувальна операція. По всьому штату врятували 13 тисяч людей. Тільки у Техасі екстрені служби визволили із затоплених помешкань 4 тисячі осіб. Дональд Трамп разом із дружиною глянув зону лиха, розповів, що на відновлення Г'юстона та інших населених пунктів нададуть бюджетні кошти. Крім того, президент похвалив роботу губернатора штату під час надзвичайної ситуації. Вся країна і весь світ поважають вас, бо всі бачили, яку роботу ви вже зробили. Причому в таких надскладних умовах. Це був історичний і епічний ураган. Інших слів для Гарві не підібрати. Потужна злива накрила Стамбул. Очевидці кажуть, лило добу. Дощ супроводжувався шквальним вітром. Вулиці перетворилися на повноводні річки. Потоки води зносили все на своєму шляху. Залило численні стамбульські крамниці. Їхні власники гуртом рятували товар та весь крам усередині. Через негоду влада закрила станції метро. Також припинили роботу пороми, що курсують Босфором, адже видимість знизилась до 5 метрів. Влада Стамбула попросила людей залишатися вдома та по можливості не виходити на вулиці, поки злива не припиниться. Загалом дощі йдуть по всій Туреччині вже кілька днів. Затяжні мусонні дощі призвели до повеней в Індії. Найбільше страждає фінансова столиця країни Мумбаї та райони довкола. Рух транспорту в місті паралізований, люди пересуваються пішки чи на човнах. Вулицями течуть потоки брудної води. Ми закликаємо людей не виходити на вулиці без зайвої потреби. Більшість офісів міста не працюють. Співробітникам, які не встигли покинути приміщення, ми радимо перевірити інформацію про рух транспорту і терміново їхати додому. У Мумбаї хаос, переповнені залізничні та автовокзали. Рейси відкладають, сотні тисяч людей не можуть покинути місто. Влада попередила про евакуацію, вважають, людей потрібно вивозити з міста, оскільки рівень води на вулицях зростатиме. 36 медалей, з яких 12 золотих на Всесвітній літній універсіаді цього року, українці взяли 6-е місце серед 140 країн. Анна Домененко сьогодні зустрічала медалістів на Батьківщині і розпитала, що їх надихнуло дійти до фіналу у 40-градусну спеку в китайському Тайбеї. Втомлені від 13-годинного перельоту, але щасливі, адже привезли для України важливі перемоги. Ми командою зайняли 1-е місце, дівчата, а хлопці – 3-тє. Дівчата-учасниці збірної зі спортивної ходьби кажуть, перемога далася нелегко. Зранку було, в 6 годин ранку було 30 градусів, а потім вже до, за 40. У нас за 40, а в хлопців до 47 було. А в скільки почалися змагання? 9. У нас було в 7 ранку, а у хлопців у 9. Від України на змагання полетіли 170 студентів-спортсменів. Із 14 видів спорту в 11-х завоювали медалі. Цілу колекцію нагород зібрав гімнаст Олег Верняєв. Крім золота у багатоборстві, він виборов ще 3 срібла і 1 бронзу. Це один з найкращих результатів універсіад за всі роки незалежності України. Дівчата-фехтувальниці, вони там доводили до інфаркту половину залу. А наш дзюдоїст Андрій Колесник, він здобув 1-ю бронзу, і це була дуже знакова нагорода для нас. Тобто це був початок, дуже вдалий старт він задав, він виявився нашим талісманом для подальшого проведення всіх ігор. Найкращою технікою відзначилися й українські спортсмени зі стрибків у воду. Олександр Горшковозов та Анастасія Недобига дістали золоту медаль. Загалом учасники водних видів спорту мали найбільший успіх. На їхньому рахунку – 10 медалей. А в останній день змагань Оксана Окунєва виборола золото в стрибках у висоту, а команда з художньої гімнастики – у вправі з 3 м'ячами і 3 обручами. За кожне золото універсіади спортсмени отримують по 20 тисяч гривень. Срібло оцінили в 15, а бронзові нагороди – в 10 тисяч гривень. Анна Демиденко, Наталія Савченко, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Нашу інформаційну естафету підхопить Наталя Білишева у 20-й. Ну, а мені час прощатися. Приємного вечора і до завтра.